Вітаю в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Про ситуацію на передовій в тилу, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану. Триває 305-та доба широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та авіаційний удар. Також здійснив понад 90 обстрілів з РСЗВ. На Запорізькому напрямку від артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Малинівка, Червоне, Дорожнянка, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське на Запоріжжі. До управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло 20 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів 20 населених пунктів. Російські окупанти продовжують посилювати режимно-адміністративні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. У Василівці окупанти ввели комендантську годину в період з 28 грудня цього року по 4 січня 2023-го. Працівникам екстрених служб видаються спеціальні перепустки, а іншим місцевим жителям заборонено залишати житло та переміщуватися по населеному пункту. Внаслідок вчорашнього звірячого ворожого удару з градів по центру Херсона загинули 10 людей, ще близько 70 отримали поранення, багато у важкому стані, а ввечері місто було обстріляно ще й фосфорними снарядами. Втрати ворога за добу – 620 окупантів, 5 танків, 16 бронемашин, 3 артсистеми, 8 одиниць автотехніки. Міжнародна допомога Україні не припиняється. Німеччина передала ще одну броньовану ремонтно-евакуаційну машину і 13 авто для прикордонників. Карету швидкої і готує надати 50 польових обігрівачів, 26 вантажівок. Міністр оборони Франції збирається відвідати Київ. Литва виділяє 40 мільйонів євро на військову допомогу нашій державі в наступному році. До неї увійдуть системи ППО, піхотне озброєння, протитанкові засоби, міномети, кулемети, боєприпаси, броньова. Ні машини, у тому числі 62 БТР М113, гаубиці. А Об'єднані Арабські Емірати передадуть Україні 2500 електрогенераторів в рамках пакету гуманітарної допомоги на 100 мільйонів доларів. Уряд Швейцарії виділяє 14 мільйонів доларів для посилення 300 кілометрів української залізничної мережі. І попри все, Христос народився, українські воїни також відзначили свято. Дякуємо вам, наші неймовірні захисники і захисниці. Віримо у вас. Запорізька область – фронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому нескореному краї? У тимчасово окупованій Михайлівці пролунав потужний вибух у одному з приватних домоволодінь на вулиці Пушкіна. Окупанти одразу ж повідомили про те, що це сталося через розрив газового котла. Однак, за словами місцевих жителів, до оселі потрапив снаряд, випущений рашистами під час навчань на полігоні. На момент прильоту всередині будинку знаходився його власник. Чоловіка госпіталізували. Вогневої атаки зазнала історична будівля в районному центрі Гуляйпільської ОТГ. За інформацією Нацполіції, осколками снарядів пошкоджено фасади та дах приміщення краєзнавчого музею. Також зазначається, що днями в одному з населених пунктів Пологівського району правоохоронці виявили тіло 40-річної жінки, яка загинула від отримання осколкових поранень під час артобстрілу. На Запоріжжі щодня збільшується кількість розвійськових, мобілізованих і найманців. Для того, аби вгамувати їх некерованість та бешкет, з РФІ приїхали наглядачі з Чечні. Вони взяли під контроль блокпости від Мелітополя до Васильівки. А по-друге, їх одна з основних цілей – це контроль мобіків. Тому що ми безліч разів обговорювали питання, що мобіки – це такий неконтрольований субстанція. І тому кадирівці сьогодні контролюють, щоб вони поводилися і йшли воювати, а не пиячити тим, що вони займаються цілодобово. Після нещодавної бавовни поблизу Урзуфу в Маріуполі та районі аномально високий рух військової техніки в бік запорізького напрямку. Зокрема, поблизу Бердянська місцеві мешканці зафіксували перевезення БТРів, командних пунктів та живу силу окупантів. З огляду на публічну інформацію від української розвідки, йде відверте укріплення Мелітопольської ділянки фронту.
вважає радник мера Маріуполя. У тимчасово захопленому Бердянську місцеві сили спротиву продовжують кошмарити колаборантів та рашистів. Так, по місту невідомі розклеїли листівки з акцентом на нацистській сутності спротивника та закликом вступати до лав українських партизанів. Окупанти, в свою чергу, вже не витримують такого тиску та передислоковують свої війська. Через те, що рашистам стало відомо, що наші сили супротиву, наші збройні сили і наші спецслужби добре знають всі місця їх знаходження, то з вчорашнього дня ми, наші мешканці, які знаходяться на тимчасово окупованій території, побачили міграцію російських військ. Вони почали виїжджати з деяких школ, наприклад, з 22-ї в Мелітополі, виїжджати з 24-го вчилища в Мелітополі і починають свою передислокацію. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області окупанти змушують місцеве населення переоформлювати документи на нерухомість та землю відповідно до ворожого законодавства. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зокрема, у разі відмови рашисти погрожують націоналізувати або ж просто забрати це майно. Зазначимо, що загарбники навіть створили для цього онлайн-майданчик, де продають оселі мешканців, які виїхали під час окупації. В Запорізькій області через навалу агресора збільшується кількість безпритульних тварин. Разом з тим збільшується і їхня популяція через неконтрольоване розмноження. Тому Міжнародна ветеринарна організація ухвалила рішення облаштувати вакцинально-стерилізаційні пункти в 3 обласних центрах України – в Сумах, Харкові та Запоріжжі. Про роботу останнього – далі в нашому сюжеті. Загарбникам байдуже до всього живого, і вони раз по раз доводять це своїми жорстокими діями. Кількість тварин, які втратили своїх господарів під час війни, значно збільшилась. Саме тому в грудні Міжнародна ветеринарна організація облаштувала вакцинально-стерилізаційні пункти в 3 обласних центрах України – в Сумах, Харкові та Запоріжжі. Сама програма включає в себе стерилізацію обов'язково за міжнародними європейськими нормами. Це повністю видалення яєчників та матки у собак жіночої та котів жіночої статі. Ось також обов'язково до цього комплексу йде чіпування. Це також міжнародні гарні сертифікати іноземного виробництва або кліпсування, якщо ця тварина живе на вулиці. Так, і вакцина від сказу. Міжнародні благодійники в повному обсязі компенсують українським ветклінікам, що беруть участь в програмі, вартість анестезії та хірургічних операцій. При цьому використовуються медикаменти і витратні матеріали найвищої якості. Є люди, які переселенці, які не мають зараз роботи, які втратили роботу. Тому міжнародна організація УСАВА та благодійна організація ФОПАВС, тобто це дві такі організації, які у цю програму створили, вони дозволили тим людям, які не можуть собі дозволити стерилізацію, наприклад, великої собаки, це високовартісна операція, вони дозволили таких тварин брати та надавати їм допомогу. Серед тих, хто зміг скористатися послугою з безкоштовної стерилізації для свого домашнього улюбленця, і запорізька пенсіонерка Олександра. Діло в тому, що собак взяли із приюта, можна сказати. От. І ми, ну, живуть вони, як говориться, у нас. Пожаліли животне. Ну, от, а тепер вирішили постерилізувати, тому що, ну, ви самі знаєте, що щенки туди-сюди, а ну не треба. І вирішили простерилізувати їх. Використовуватися цією клінікою. Благодарим, що безплатна клініка. Спасибо. А ми пенсіонери, де нам гроші брати? Загалом запорізькі ветеринари простерилізували 200 тварин – по 100 котів та собак. Значна частина з них – безпритульні або ті, які служать за охоронців в гаражних кооперативах, на стоянках тощо. Досвідом співпраці з міжнародними благодійниками запорізькі ветеринари задоволені і готові в майбутньому продовжити співробітництво. Далі у випуску зведення коротких новин. За 11 місяців 2022 року запорізькі патрульні зафіксували 909 випадків вчинення правопорушень, пов'язаних з незаконним виготовленням, зберіганням або перевезенням наркотичних засобів. На території області поліцейські вилучили їх на близько 27 мільйонів гривень. Відкрито понад 1000 кримінальних проваджень. Про підозру повідомлено 7 сотням осіб. Притягнуто до кримінальної відповідальності понад 660. Скеровано до суду 750 обвинувальних актів.
Двічі за ніч патрульні допомагали громадянам дістатися додому у комендантську годину. Жінка з двома дітьми повернулася до рідного міста, однак потяг прибув із запізненням. Ще одна запоріжанка затрималась на автовокзалі, проводжаючи брата. Інспектори доправили містян до їхніх домівок. На блокпосту інспектори зупинили «Фіат». В машині виявили 18 ємностей зі спиртом та ще 35 паків безакцизного маркування. У Хортицькому районі Запоріжжя поліцейські в салоні та в багажному відділенні «Шевроле» виявили та вилучили 33 пластикові пляшки об'ємом по 5 літрів кожна. Контрафакт призначався для подальшої реалізації у місцевому розважальному закладі, де поліцейські також вилучили алкоголь сумнівного походження. У Запоріжжі поліцейські затримали 59-річного чоловіка, який зрубав 4 сосни за вишки 1,5 метри. Сума завданих екосистемі збитків становить понад 28 тисяч гривень. У Вознесенівському районі внаслідок ДТП загинула 75-річна пенсіонерка, яка перетинала проїжджу частину в недозволеному місці. Вмісту алкоголю в крові водія Рено не виявлено. 54-річний нетверезий водій скоїв ДТП у селі Петромихайлівка Запорізького району. Внаслідок наїзду автівки загинули чоловік та жінка. Порушника затримано. Моторошне ДТП сталося 24 грудня на вулиці Чарівній з червоною джетою. Автівка влетіла у бетонне загородження біля заправки. Двоє людей загинуло, троїх ушпиталили з травмами різного ступеню тяжкості. На жаль, дівчину-водійку врятувати не вдалося. Вона померла в лікарні. Ще одна автопригода трапилась у неділю в районі торгового центру «Україна». Внаслідок зіткнення двох автомобілів було утруднено рух на Жвавому перехресті. Подробиці події поки не повідомляють. Поліцейські на воді протягом двох діб задокументували 5 порушень правил рибальства та попередили завдання шкоди державі на суму 36 тисяч гривень. Підвалу багатоквартирного будинку в Шевченківському районі. Раніше судимий 37-річний чоловік намагався викрасти кабель зв'язку. Його дії викрили охоронці та негайно повідомили поліцію. На вулиці Фінальна Заводського району горіла покинута господарча споруда, а на вулиці Азовська Комунарського району пожежа сталася в житловому будинку на загальній площі 80 квадратних метрів. Через велику задимленість в помешканні бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Внаслідок обох подій ніхто не постраждав. Під час пожежі в квартирі на вулиці Фелікса Мовчановського в Шевченківському районі загинув чоловік 1953 року народження. Також в результаті події в господарчій споруді на вулиці Пожарського Дніпровського району загинув чоловік 1969 року народження. За обома фактами ведеться розслідування. Рятувати та захищати, а ще радувати та надихати. В головному управлінні ДСНС відкрили святкову ялинку. На свято завітали діти з печивом власного приготування, а новорічні красуні допомагали з вбранням запорізькі берегині. Трохи позитивних новин далі у випуску. Зимові свята у розпалі, хоча цьогоріч масові заходи заборонені, а Запоріжжя залишилось без головної ялинки міста. Втім, фахівці служб, що 24/7 стоять на варті нашої безпеки, все ж намагаються створити святкову атмосферу. Для цього в головному управлінні ДСНС Запорізької області рятувальники встановили власну зелену красуню. Особливу увагу приділили прикрасам. Ялинкові іграшки виготовлялися запорізькими берегинями власноруч з молитвами про захисників і захисниць України. Одним із таких є і мужні герої-рятувальники. Наші запорізькі берегині, які дуже довго працювали перед початком, до початку всіх різдвяних новорічних свят і приготували нам такі чарівні подарунки у вигляді новорічних іграшок, які ручної роботи, вони вкладали свою душу, свій талант.
тому що не знали, як подякувати героям без зброї, нашим рятувальникам, але вони своїм талантом хочуть нам віддячити. Іграшки вишиті і освячені. Відтак, зелене красуня не лише святковий традиційний атрибут, але й символ єдності, віри у майбутнє. Коли ми вишиваємо, ми завжди молимося. Всі нитки, вся тканина, яка сьогодні прикрашає ось ці кульки, вони всі освячені у нашого владики Фотія. Тобто все це несе дуже сильну таку силу. Коли наші дівчата вишивали, вони мріяли лише про перемогу і за те, щоб ви всі були здоровими. Та які ж зимові свята без смаколиків? Про це потурбувались наймолодші мешканці Запоріжжя. Юні містяни власноруч приготували імбирне печиво. Ой, наш кролик. Сюди є. Малеча зазначає, найбільше їм сподобалось працювати із тістом та за допомогою різних форм робити заготівки. Фігурки робила сердечка і ялинки для наших захисників, наших пошешених, наших воєнних, хто трішки постраждав. І ми їм усім допомагаємо. І робили такі самочині печива. Дітлахи випекли понад 5 кілограм смаколиків. Усе печиво вони передали рятувальникам, захисникам і захисницям України. Свято наближається. Цими вихідними християни, що користуються григоріанським календарем, відзначають Різдво Христове. Різдво 25 грудня серед українців святкують не лише католики, а й деякі православні віруючі. А як його зустрічають в інших країнах – дивіться далі. Поки люди в усьому світі нетерпляче чекають на Різдво, Санта-Клаус і його ельфи востаннє перечитують листи від дітей. Йому пише малеча з усього світу, щоби попросити подарунки. Але цього року листи від українських дітей мають інший зміст. Ось ельф Катя натрапила на листа від хлопчика з Києва, який із сім'єю змушений був залишити свою домівку через війну. Окрім іграшок собі та сестрі, маленький Петрик також попросив у Санти миру для його країни. Звичайно, є занепокоєння щодо ситуації в їхній рідній країні, але здається, що завжди є трішки надії, зокрема ці листи. Тож навіть люди, які змушені покинути свою домівку, усе ще сподіваються на краще майбутнє для України, як і всі ми. For the better future. Санта знає, що не в усіх дітей буде веселе Різдво цього року з подарунками та розвагами, але він запевняє, що це не головне. I bring some gifts. Звісно, я приношу подарунки, але Різдво – це не про подарунки. Різдво у вашому розумі та у вашому серці, у вашій душі. Це Різдво. І воно не зникає. Різдво є, і воно буде там цього року, наступного року. Хай би що трапилося. It doesn't go away. Напередодні Різдва Санта щодня виїжджає в ліс на своїх чарівних санях, запряжених улюбленим оленем Рудольфом. Йому треба потренуватися на землі, перш ніж вирушити в подорож повітрям. Тож під час прогулянок Санта має час подумати про своє власне бажання на Різдво. Я хотів би, щоб люди чули інших людей і не проходили повз тих, кому потрібна допомога. Зараз у світі багато людей втратило надію. Їм нема куди йти, ніде жити, ніде спати. Тому якщо ви бачите когось, хто потребує допомоги, будь ласка, допоможіть. Добрий Санта не втомлюється підбадьорювати і сподівається, що його бажання теж обов'язково здійсниться. А в Запоріжжі вже розпочали тиждень святкових заходів для малечі. Через воєнний стан та зовнішні загрози зібрати дітей для святкування небезпечно. Але маленькі запоріжці його точно заслуговують. Тож на підприємстві «Мотор Січ» знайшли вихід, влаштували онлайн-привітання від Святого Миколая для дітей-співробітників. Прикрашена локація, ялинка, Святий Миколай та ноутбук. Так відбувається привітання моторівської малечі цього року. Через війну молодіжна організація підприємства «Мотор Січ» відмовилась від відвідин на дому, коли казковий персонаж з подарунками приходив до дитини додому. Безпека понад усе. Але залишати хлопчиків і дівчаток без свята не можна, тому вирішили вітати онлайн. В умовлений з батьками час Миколай телефонує дитині. Як ти цілий рік провів? Слухняним був? Ну,
займаюся спортом та роблю домашні завдання. Чарівник загадує загадки, спілкується з дитиною та вітає зі святом. Цьогорічного Святого Миколая насправді звуть Олег Наливайко. Він працює інженером-технологом в акціонерному товаристві «Мотор Січ». Однак в новорічні свята хлопець вже третій рік поспіль перетворюється на казкового персонажа, аби подарувати дітям робітників підприємства трохи казки під ялинку. Дали оголошення по підрозділам, що є така можливість привітати дітей в онлайн-режимі. І збираються заявки молодіжними лідерами кожного підрозділу. Батьки, працівники заводу подають заявки, на який день вони хочуть отримати привітання. Сценарій готується заздалегідь. Ми там прописуємо, що треба говорити, як вести себе з дітьми. Але все відбувається вже по факту під кожну дитину. Ми по-різному підстраюємося. Бажаючих сотні, тому планують заздалегідь. 10-15 хвилин стільки триває онлайн-візит чарівника до дитини. Але бували і кумедні історії. Був один випадок, коли дитина не хотіла відпускати Святого Миколая чи Діда Мороза. У неї було дуже багато різних пісень, танців, віршів. І ми дуже довго з нею розмовляли, говорили. Чекаючи на дзвінок від чарівника, діти вдома теж готуються. Прикрашають ялинку, вчать віршики чи пісні, чекають на свято. Я сніжинка, ще мала, привітати вас прийшла. З новим роком привітати вас прийшла. Ох, яка ти молодець! Поки увага Катеринки прикута до екрана телефону, родичі тихенько підкладають під ялинку подарунок. Подарунок вже начаклував Святий Миколай? Так. А де? Під ялинку. Так, може, подивися? Мама! Подарунок. Дитина радіє, а батьків переповнюють емоції, адже в цей важкий час так мало приводів для радості. У них дитинство, воно уходить. Свято, воно є свято. Як би там не було, вони чекають якогось дива. Війна війною. А коли ти бачиш, що твоя дитина радіє, це дуже, я не знаю, це важливо дуже, це приємно. Тому що, коли ти бачиш, що твоя дитина посміхається, тобі становиться гарно на душі. Батьки щиро дякують підприємству «Мотор Січ» та молодіжні організації, які в такий важкий час знаходять можливості дарувати їхнім дітям посмішку. Так, на кожне свято дарують подарунки дітям, дають, допомагають до школи. Це важливо для людей, це важливо. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо попри все, переможемо і все буде Україна!